Вітаю телеглядачів каналу М-Студіо і знову в програмі «Діалоги. Цікава людина». Людина, яка прекрасно поєднує успішну кар'єру, сім'ю, поєднала хобі і захоплення, і навіть відсудила в облавтодору компенсацію за пошкоджену автівку. Чарівна жінка, мама двох дітей, бізнес-леді, автор ідеї першого жіночого клубу в Мукачеві – це все Олена Ціва. Знайомтесь. Доброго дня. Перш за все, як вдається поєднувати сім'ю, роботу, хобі, причому перетворити своє хобі на захоплення інших жінок? Сказати чесно, що все встигаю, це буде нечесно, в принципі, тому що ви самі розумієте, що в якому світі ми живемо, стрімкому, скільки інформації треба за день провести через себе, через свою голову і свою діяльність, але якось діти підросли, вже легше. Вони допомагають багато, десь займаються самі собою більшу частину часу. Ну і звикаєш до такого темпу і, в принципі, вчишся, читаєш, чуєш від інших, набираєшся досвіду тих знань, що робити для того, щоб встигати все. Вчуся планувати, планую щодня, щотижня, щомісяця для того, що завела спеціальний такий щоденник, щоб навіть розписувати собі такі малі питання, великі питання, як їх вирішувати, наскільки швидко їх мені треба вирішити. Над цим треба працювати. Звичайно, коли бувають різні моменти, але я вже навчилася трошки розкладати пріоритети і зазвичай вже трошки розмежовую роботу, хобі, сім'ю і стараюся приділити кожному свою увагу. Звичайно, інколи це межує з перфекціонізмом. Буває так, що воно дуже важко і дуже ти вже починаєш нервувати, тому що десь одна проблема накладається на другу або якісь питання. Але дякуючи Богу, сім'я, діти, чоловік розуміють мене, і ми разом якось стараємося ці питання вирішувати. Пані Олено, ви перша жінка, яка заснувала перший в Мукачеві жіночий клуб. Як виникла ідея? Ну, по-перше, це виникло як дозвілля. Тому що постійно в роботі, постійно ти зайнятий, і як кожній жінці хочеться якогось такого дозвілля розвитку жіночого. Ви знаєте, що ми, жінки, багато енергії маємо, якщо ми її нікуди не випліскуємо, значить вона випліскується десь в сім'ї, на чоловіків наших, що це є потім бувають різні негативні моменти. І тому у нас зібралося було декілька однодумців, моїх знайомих, приятелів, і ми захотіли, ну, не скажімо так, поспілкуватися, десь розібрати якісь теми цікаві для нас, якісь проблеми. Але воно тоді, коли я це рішення прийняла заснувати клуб, воно було не на часі. А вже через 2-3 роки, напевно, суспільство вже було до того готове, і жінкам виникла потреба частіше спілкуватися в неформальній обстановці. І один раз, п'ючи так само каву серед жінок, десь прийшла думка, що був клуб, давайте ми знову його оновимо. І ми провели перший раз засідання, жінкам це сподобалось, ця ідея схопилася, і ми бачимо дуже багато зараз, що є потреба жінкам збиратися, розвиватися, мислити, збираються мислячі жінки, збираються жінки, які не бояться відкриватися, які не бояться оцінювати себе серед інших, брати приклад одна з одної, обмінюватися інформацією. Ви знаєте, дуже багато талановитих жінок у нас. От ідеш містом, ніби жінка просто йде на зустріч, гарна жінка, а вона стільки в собі має талантів, от коли вони приходять до нас, чи в ролі спікера, чи просто як учасниця, неймовірний клад талантів у наших жінок. І ми обмінюємося інформацією, яка нам допомагає в професійній діяльності, в бізнесі, десь в сім'ї, на кухні, чи рецептами, чи де що купити, де замовити торт, чи треба якусь інформацію, це швидко між нами розповсюджується. Дуже часто використовуємо навіть такі моменти, жінки щось виготовляють, чи щось творять своїми
своїми руками, і ми вже в цих жінок замовляємо, одна в одної замовляємо чи ті предмети для подарунків, чи для домашнього господарства. Дуже цікавий обмін інформацією і енергією, бо жінкам, в принципі, мужчини добре на самоті побути з собою в тишині, а жінкам навпаки, треба компанію для того, щоб зрозуміти себе, зрозуміти свої емоції. Якраз так природа створила, що нам потрібна жіноча компанія. А щодо назви, чому саме імаго? Що це означає? Людина, жінка, соорганізатор, психолог нашого клубу Ірина Ігорівна Штих, яка часто буває у вас в студії, це була її ідея. Імаго – це, скажімо так, стадія розвитку дорослої комахи. І, напевно, от те, чим ми займаємося, своїм розвитком, своїм вдосконаленням, своїм пізнанням, або роздивляємося свої сторони з різних ракурсів, оце і послугувало таким цікавим, некласичною ідеєю для назви. До речі, тепер уже і наслідують вас. Ви були першопрохідцем, зараз уже з'являються клуби подібні чи неподібні. Так, ми дуже раді, в принципі, що ідея схопилася в Мукачеві, схопилася жінками, багатьма жінками, десь біля 8 клубів або різних форматів клубу жіночого створилося в Мукачево. Трошки наслідують нас, трошки міняють якийсь свій формат. Нам приємно, що жінки прагнуть до розвитку, прагнуть до пізнання якихось своїх жіночих сторон. Звичайно, але обов'язково треба звернути увагу на те, що коли ти вибираєш, куди ти йдеш, або в який би клуб ти, в якому клубі ти хотів прийняти участь, проаналізувати, чи це не є клуб, в якому щось можуть продавати, або клуб, в якому може бути непрофесійний коуч. У нас так само на нашій платформі виступають жінки, які не обов'язково є професіональними тренерами або коучами, тому що ми даємо можливість розкривати себе звичайній мукачівській жінці, чи лікарю, чи перукарю, чи візажисту, чи психологу, чи просто звичайній домогосподарці, яка може поділитися якимись цікавою інформацією, чи здібностями з нами, чи своїм талантом. Але досить часто вже в інтернеті, в наших соцмережах є об'яв, коли вже спекулюють на цьому. Жінкам це приємно, хочеться розвитку, і на цьому йде спекуляція. Тому от жінкам треба звертати увагу і підбирати відповідно по своїм інтересам, можливостям чи вподобанням, скажімо так. Як обираєте теми для своїх засідань? Як формується контингент жінок, які до вас приходять? Теми самі вибирають жінки, ті, хто приймають участь у наших засіданнях, учасники нашого клубу. Десь інколи буває від нашого бажання, бажання організаторів або бачення теми, яка актуальна на сьогоднішній день. А приходять до нас, і ми відкриті для всіх жінок, тобто різних професій, різних статків. Часто думають, що у нас якийсь елітний клуб. Ні, у нас всі жінки, які мають бажання і їм цікава наша тема, можуть приходити і приймати участь і з нами дискутувати, пропонувати теми, які цікаві. Навіть підлітки, дівчата просяться. У нас жіночий клуб, але були навіть два мужчини. Це було в нас заняття самооборони і наш відомий письменник Мирослав Дочениць, і був аншлаг. І, звичайно, приїжджає багато, приймають участь жінки з різних куточків Закарпаття. І от слідуюча навіть зустріч у нас приїжджає з Києва гостя. Ви знаєте, кожна жінка хоче зробити щасливою, любимою свою сім'ю. Але, напевно, вона не хоче зупинятися в своєму розвитку, в своєму якомусь внутрішньому світі. І тому часто жінкам подобається обмінюватися оцією енергією жіночою один з одним. Розвиватися одна біля одної, показати себе, відчути емпатію, значить,
часто ми закриті в рамках робота, сім'я, десь соціальна мережа або інтернет. І от ця швидкість надає нам можливість живого спілкування. А от як казав мій чоловік, каже, ти завжди казала, що цікаво, коли ви дивитеся хлопцями футбол. Оце те саме. Жінок в спілкуванні в клубі, в спілкуванні між собою. Це не можна пояснити словами, що воно дає. Часто наші дівчата після засідань клубу кажуть, що знайомі звертаються, кажуть, в тебе горять очі, ти сьогодні вся світишся. А вона каже, так, тому що я була в жіночому клубі. Що ми даруємо одна одній? Це, напевно, теж тайна, наша жіноча тайна. І нам хочеться оцим дарувати. Це не можна описати словами, це не можна викласти в літературі, але, напевно, жінка в тому її і тайна, щоб дарувати цю енергію один одному, між собою, і приносити оцей запал, цю прекрасну енергію, оцей такий позитив уже в свою сім'ю, своїм дітям. Плюс наші діти ростуть, і вони вже дуже в сучасному світі формуються. І, звичайно, їм хочеться, щоб біля них мами були сучасні, розвинуті, щоб мали можливість з ними порозмовляти на ті самі теми, що і вони. І от ми якраз часто так само спілкуємося про наших дітей, про наших чоловіків, але тільки в позитивному руслі. Тільки в позитивному руслі, тому що не цікаво сидіти і нити одна одній, а навпаки – обмінюватися позитивом. Ми завжди в клубі, коли починається засідання, ми оголошуємо наші правила. Перше – це тільки позитив. Не сміятися одна з одною, не сміятися з думки іншої, приймати чужу думку і не виносити сміття з хати. Тому що це така звичка жіноча десь попліткувати, а у нас так, хто винесе сміття, тот вже більше з нами приймати участь не буде, тому що це є толерантне відношення один до одного і до тої інформації, про яку ми на яку тему ми спілкуємося в клубі. Коли проходять наші засідання, ми так само даємо жінкам можливість кожній публічно виступати, публічно ділитися якимись своєю інформацією, талантами або знаннями. І часто жінкам якраз це є практика для того, щоб потім десь вже при більшій аудиторії не боятися виражати свою думку, чи виражати її в сім'ї, чи виражати її на роботі. Коло, де можна перебороти свій страх, не боятися виразити свою думку, не боятися розповісти те, про що ти боїшся говорити або боїшся думати. От, наприклад, у нас була зустріч з адвокатом по сімейним справам, і звучало слово розлучення, але ми говорили в позитивному руслі про нього, тобто не боячись, бо ніхто не знає, як в житті може відбутися. Сьогодні все дуже гарно, сонячно, а завтра по-різному. В нашому колі дівчата не бояться говорити про свої якісь неприємні сторони життя, чи виражати свою думку, чи навпаки виступити, і це їм дає можливість в подальшому житті бути в подальшій своїй діяльності, в сім'ї бути впевненими. Також дуже приємною стороною засідань нашого клубу є те, що організаторські внески, які оплачують учасники клубу в той день, ми використовуємо для благодійних внесків, для розвитку тих же жінок. Але ми про це не афішуємо, ми ніде це не показуємо, тому що благодійність, вона любить тишину, і це позитив, який ми даруємо іншим людям або дітям. Щодо розвитку, що в планах? Чи є вже намічені якісь найближчі зустрічі? Дуже багато ідей, дуже багато планів, дуже багато нами цікавляться, запрошують нас приєднатися до інших спілок чи жіночих організацій, але ми поки що думаємо, ми би хотіли бути таким неформальним, дуже сімейним клубом. У нас навіть проводилися форми виїзду за місто з ночівлею, і дуже гарно це пішло в дівчат, і навіть схопили ідею туристичні агентства, і потім так само на Закарпатті привозили в такому форматі жінок. Але про ідеї ми не хочемо розповідати, тому що зазвичай їх дуже швидко ловлять. І наші ідеї будуть в анонсах, в принципі.
це тайна. Буде залишатися інтригою. Інтригою, так, тому що це всі жіночі теми, а може і не жіночі теми, але це поки що інтрига. Як успішна леді, що можете побажати нашим жінкам? Бути жіночною, не втрачати свою жіночність, тому що чим більше ми хочемо бути сильними, бути, за все думати, за все дбати, бути перфекціоністами у всіх своїх справах, тим наші мужчини стають слабішими, безініціативними, однозначно. Не зупиняти свій розвиток, не зупинятися, не закриватися в своєму внутрішньому світі, ділитися ним з іншими, спілкуватися, доглядати за собою, дбати про своє здоров'я в першу чергу, тому що здорова мама, здорова жінка потрібна сім'ї однозначно. Любити себе, читати, шукати позитив у кожному дні, в кожній хвилинці, в природі, особливо природа для жінок, це дуже важливо, гуляти, ділитися позитивними емоціями, посміхатися. Дякуємо за гарні поради, за цікаву розмову, а вам, телеглядачі, що були з нами. Залишайтеся собою, попереду не менше цікавих зустрічей на телеканалі М-Студіо в програмі «Діалоги».